маленьке свідоцтво. Але я думаю, що це свідоцтво, воно має, принаймні, я вірю, що воно має когось сьогодні торкнутися. Таке маленьке свідоцтво. В мене була якось одна, ну, була, є одна знайома. І знаєте, в неї в житті відбулось багато таких... Вона, до речі, теж в колишньому була, в минулому була залежна, колишня залежна від своїх там проблем. І вони з чоловіком, вони всиновили двох дітей. Ці діти, це діти, які були діти, скажімо, теж в минулому колишніх залежних, яких ті залишили в дитячих будинках, десь там в сиротинцях. І ці діти, вони вже почали зростати, і почались проблеми. Я пам'ятаю, я спілкувався з нею там по вайберу онлайн, і вона каже, я нічого не можу зараз, взагалі. Вона каже, єдина розрада в моєму житті – це там домашні хатні тваринки, і все. Чоловік не розуміє, діти взагалі нічого. Вона каже, мені немає за що вчепитися, нічого взагалі немає. Тобто жодної, дякую дуже, жодного моменту, за який вона могла б вчепитися. І я пам'ятаю, я сиджу так, спілкуюсь з нею, а сам всередині себе молюсь і так розмірковую, чим я можу їй допомогти. В мене немає взагалі жодної відповіді. Знаєте, люди приходять до пасторів, люди приходять до лікарів, люди приходять до психологів, люди приходять до інших людей, до друзів за якоюсь порадою. Вони хочуть щось почути, вони хочуть почути якусь ідею. Знаєте, що таке порада? Це ідея, за яку ти можеш вчепитись. Так чи ні? І от я пам'ятаю, я сиджу, і в мене немає от жодної ідеї, просто жодної ідеї. Я вже все перепробував, знаєте, я от все дав їй всі поради, немає жодної практичної поради, і я це розумію. І я починаю молитися, Господи, всередині себе, Господи, що я можу їй дати зараз? От що? Чим я можу їй реально допомогти? Знаєте, єдина порада, яка приходить в моє серце, ну, на мій розум, в мене на серце приходить про те, що Господь, Він витягає людину з тіні старова. Він здатний зробити це. Я кажу, слухай, в мене немає до тебе порад. Але єдина річ, яку я можу тобі зараз сказати, я можу тобі сказати, що Бог здатний це зробити. І в тебе немає жодної зачіпки в цьому світі, практичної, знаєте, такої логічної зачіпки, немає. І ніхто не може дати тобі цю зачіпку. Єдина зачіпка, яку може тобі дати, сказати, що Бог здатний допомогти. Єдине, що ти можеш зробити, ти можеш повірити в це. Ви знаєте, коли ми говоримо з людьми про віру, ми підсвідомо гадаємо, або ми підсвідомо намагаємось знайти зачіпки для цієї віри. Наприклад, коли ми говоримо, що ми переможемо в цій війні. А як? Знаєте, от люди за... А як ми переможемо в цій війні? Слухайте, якби ж я знав, як, або якби наш генеральний штаб знав, як перемогти, повірте, ми б перемогли вже. Я не знаю, як. І я думаю так, що є багато ще людей в цій країні, які не знають, як. Ми не знаємо, як. Але що ми маємо в цій ситуації, друзі? Ми маємо Слово Боже. Ми маємо Бога, за якого ми можемо вчепитися. І я хочу вам сказати, друзі, маючи Бога в таких безнадійних ситуаціях, це вже багато. Це майже все. Це все, що тобі потрібно. І знаєте, коли я чув сьогодні свідоцтво, я зрозумів, що дійсно ще раз приходжу до розуміння, усвідомлення того, що єдине, що потрібно для того, щоб змінилося щось, це дійсно Бог. Дійсно, це Бог. От Бог, знаєте, який реально, мені сподобалося, як Віка сьогодні сказала, ви знаєте, я дуже довго молилась. Я точно знаю, що це таке. Дуже довго молитись. Біблія говорить нам, завжди моліться і ніколи, не знаю, як це буде українською, не унивайте. Завжди моліться. О, пастор, я вже три роки молюсь. Ну, і що? Послухайте, друзі, ми, віруюча людина, це та людина, яка спирається на Бога, навіть тоді, коли більш нема вже на що спиратися. Амінь? І знаєте, я сьогодні так, ну, я вірю, я завжди вірю в наші церкви, ми завжди, я вірю, що все, що ми чули сьогодні, це дійсно робота, дивовижна робота Духа Святого, який здатний зробити те, про що ми навіть не можемо здогадуватись. І я люблю завжди, коли Дух Святий, він приходить. Я сьогодні приготував, я молився, мене було на серці, я приготував сьогодні проповідь, я вже скинув хлопцям, я вже скинув Ані тему, і я такий, знаєте, все, підготував все. І сьогодні, коли ми почали співати другу пісню, Дух Святий просто, я знаю, що це Дух Святий, він приходить і абсолютно все змінює, я швидко пишу, швидко скидаю Ані, кажу, міняємо тему.
змінюємо повністю, абсолютно. Я вірю, друзі, що це і дійсно Дух Святий. І зараз, от слухаючи все це, знаєте, чому Дух Святий іноді так робить? Він іноді робить тому, що, можливо, хтось є, навіть одна людина може прийти на служіння, і ось цієї людини якийсь стан серця, і Дух Святий знає, що потрібно саме цій людині. Можливо, одній, можливо, двом, трьом, я не знаю. Можливо, що сьогодні Бог дійсно хоче сказати, або, можливо, хтось сьогодні підключився до нас онлайн, дивиться, і щось про щось там він десь собі всередині розмірковує, кумечить там десь собі всередині. Я вірю, друзі, що сьогодні Господь хоче щось говорити. Тому, якщо ви не проти, в нас ще буде частина, в нас сьогодні буде, до речі, і святкова частина, тому що яке ж свято без святкових подарунків, без мангалу, да, Саша каже, яке свято без мангалу. Так, друзі, ми будемо сьогодні з вами і святкувати, і все-все, але я вірю, що зараз свято Божого Слова, нехай воно відбудеться. Давайте ми схилимо наші голови, ми будемо зараз молитися. Дорогоцінний Батько Небесний, я дякую тобі сьогодні за те, що ти тут, за те, що ти сьогодні є тут. Дух Святий, я знаю точно, ти є тут, ти сьогодні говорив, ти сьогодні говориш, і ти будеш сьогодні говорити. Я вірю, Господь, що Слово Твоє, воно є живим, Слово Твоє, воно є дієвим, Слово Твоє, Господь, воно завжди здійснює те, задля чого Ти його посилаєш. Тому я вірю сьогодні, Господь, що Ти сьогодні говориш своє Слово, і Твоє Слово, воно не повернеться до Тебе неплідним, воно не повернеться до Тебе не виконавши теза, для чого ти його послав. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хочу прочитати сьогодні одну історію. І знаєте, мені ця історія, коли я її прочитав, дуже надихнула мене. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 14 розділ, з 24 по 32 вірші будемо читати. Написані такі слова. А що він вже був на середині моря? І кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. Знаєте, оцей вірш, друзі, якби мене спитали, яким чином можна було б описати сьогоднішній стан нашого суспільства і багатьох людей в цьому суспільстві, ось, це оцей вірш. Оцей 24-й вірш. Давайте ще раз прочитаємо. Човен вже був на середині моря. Знаєте, що таке середина моря? Це глибина. Це та глибина, в якій ти вже не знаєш, ти не розумієш. Знаєте, коли ти в лодці десь пливеш повз берег, і там десь там 3-4 метри, ти такий, ну 3-4 метри, там трошки підгрібу, трошки підпливу, стану, видихну. Все, ти на середині моря. Тобто вперед немає сенсу, назад теж немає сенсу взагалі, і ти не знаєш, що робити. Далі написано, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. Що це означає? Хвилі кидають тебе, і те, куди ти пливеш, є ризик величезний, що туди ти не допливеш. Бо вітер, він супротивний, тобто він проти тебе. Якщо туди ти гріб, і вітер тобі був в спину, то зараз вітер в лице. І ти назад повертатись вже пізно, а вперед плити ще помножно 4. Тобто це взагалі безнадійна ситуація. Я б саме так сьогодні описав стан нашого суспільства і, можливо, стан душі багатьох сьогодні віруючих людей і невіруючих людей. Але давайте далі читати, що Господь говорить. О 4-й сторожі, нічний, Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, знаєте, звертаю увагу, Ісус підійшов до них по морю. Сьогодні ще раз багато людей питають, ну як це можливо? Послухайте, друзі, люди по морю не ходять. Ви знаєте, в цій ситуації, друзі, спасіння прийшло звідти, звідки його ніхто не очікував. І ніхто навіть і не міркував собі, ніхто навіть не мріяв, ніхто не міг навіть вигадати собі, що спасіння можливе звідти. Але що ми читаємо? Бог пише свою історію. Нічний Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що він йде по морю, то настрашилися та й казали, мара, тобто примара, це привид, це неможливо. І від страху вони закричали, а Ісус до них зараз озвався і сказав, заспокойтесь, це я, не лякайтесь. Пам'ятаєте те, що я говорив, що я цій дівчині сказав, послухай, в тебе є єдина надія, Христос. Дивіться, він каже, заспокойтеся, і яку причину цього спокою він приводить? Він каже, це я. Заспокойтесь, бо це я.
Він не каже, заспокойтесь, бо дивіться, сонечко починається, хмарки розходяться, дивіться, хвилі стають менші, дивіться, новини пішли непогані, дивіться, нам допомогли грошима, дивіться, дозволили бити в глиб Росії там чи ще щось. Ні, він каже, заспокойтеся, бо це я. Знаєте, це іноді дивно буває в церкві заспокоювати людей, нагадуючи їм про те, що в тебе є Христос. А значить, більшість на твоєму боці. Знаєте, хтось колись сказав, якщо ти один, але на твоєму боці Христос, ти на стороні більшості. Ще раз кажу, якщо ти один, але на твоєму боці Христос, ти вже на стороні більшості. Амінь. Амінь. Ісус зараз до них озвався, заспокойтеся, це я, не лякайтесь. Петро ж відповів і сказав, коли, Господи, це ти, то звели, щоб я прийшов до тебе по воді. А він відказав йому, йди. І, вилізши з човна, Петро став йти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати. І скричав, рятуй мене, Господи. І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього, маловірний, чого усумнився? Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. Ви знаєте, з цієї історії можна багато різних відкриттів, багато різних откровень. Я вірю, що Дух Святий комусь буде відкривати, але знаєте, я б хотів сьогодні, і одне откровення, яке сьогодні воно взірвало просто моє серце, воно, знаєте, спалахнуло в моєму серці, коли ми співали цю другу пісню. Я назвав так проповідь «Будь у Христовій лодці». Будь у Христовій лодці. Ви знаєте, друзі, багато з нас, коли ми потрапляємо отаку буремні такі речі, ми потрапляємо в нас, як віруючих людей, в нас багатьох є віра, сподівання, намір, якесь таке прагнення, що Господь буде зі мною. Хто з вас, друзі, особливо, коли пам'ятає, можливо, коли звільнили Київську область, хто з вас сказав, Господь сильний? Як було звільнення на Харкові, хто казав, Господь вірний? Як повернувся Херсон, хто сказав, о, Господь точно не залишить нашу країну? Було такі? Було. І знаєте, таке піднесення, було все. Я скажу так, друзі, в цю мить багато віруючих людей, знаєте, що зробили? Вони вийшли з лодки. Вони вийшли з лодки, вони пішли по морю, вони пішли по воді. Вони, їм здалося, що все, зараз я буду йти по воді. І вже нічого не відбудеться. Все тепер можливо, бо неможливо стало можливим, тому зараз можливо все. Але я хочу сказати, все одно, рано чи пізно, в житті навіть такої людини, прийде момент, коли ти зрозумієш, що воно не завжди так працює. Не завжди так буде. Знаєте, під час реабілітації мені доводиться спостерігати різні стадії людини. Спочатку вона приходить і надії нема. Потім вона отримує надію в Христі, і Господь звільнює її. Він дає абсолютно нове життя. Хто пам'ятає, хлопці, було таке, правда? Абсолютно нове, все нове. Пастор, я хочу молитися. Пастор, я хочу те. Пастор, я готовий на все. А потім приходить момент, коли вона починає ходити по воді, і ходячи по воді в якийсь момент, один, два чи три, щось пішло не так, і вона починає, що робити? Потопати. І знаєте, я помітив, що це не тільки відноситься до центру реабілітації, це до багатьох віруючих людей. Деякі моменти нашого життя ми починаємо потопати. Тобто в нас є Христос, ось ми його бачимо, ось він стоїть на воді, а ми чомусь тонемо. Христос на воді, але ми тонемо. Але ми тонемо. Знаєте, я скажу вам, друзі, є для мене, ну для вас, можливо, для кожного з нас є якась дивна новина. У мене одне виникло сьогодні запитання. Навіщо Петру було йти з тієї лодки? Я не розумію. Ви знаєте, для багатьох ця історія, вона така підбадьорююча. Ми можемо ходити по воді. А в мене просто запитання, навіщо було йти з лодки? Христос йшов до тебе. Навіщо було йти з лодки? Навіщо було залишати те місце, так, там лячно, можливо, але це місце, в яке тебе, якщо ви почитаєте, ну, раніше Христос їм сказав, сядьте в лодку і пливіть на інший бік. Христос відправив тебе в цю лодку. Скажіть, будь ласка, де відбулося ваше? Сьогодні пастор Іван казав, говорив такі слова, він сказав, центр реабілітації нікого не звільняє, але звільнення відбулося там. Він нікого не звільняє, звільняє Христос, але відбувається там. Скажіть, друзі, в кого відбулося спасіння від ваших гріхів, і воно відбулося в церкві? Зростання. Правда ж? І це та лодка, в яку нас Христос привів. Але чомусь, в якийсь момент,
як адреналінозалежні люди, ми починаємо робити. А давай я спробую піти сам. Знаєте, є багато віруючих людей, я питаю, а чого ти не в церкві зараз? Пастор, в мене вже все окей, я по воді хожу. Друзі, ходіть. Але в мене до вас дуже неприємна новина. З тих двох, що були в той день, в ту ніч, точніше, були на воді стояти, залишився Христос. А Петро – ініціативна людина, буремна. Знаєте, така неспокійна людина. Вона вже все може, вона навіть по воді почала ходити. Він почав тонути. Я хочу сказати, друзі, от дивіться, чим закінчується ця історія. Давайте прочитаємо останній вірш, я прочитаю вам. І зараз Христос, Ісус, простяг руку і схопив його, і каже до нього, маловірний, чого усумнився? Як до човна ж вони ввійшли. От послухайте, як вони ввійшли до човна? Що відбулося з бурею? Вщухла. Послухайте, друзі, коли ти входиш, коли ти повертаєшся, коли ти залишаєшся в лодці Христовій, там немає бурі. Або ж навіть якщо там і є буря навколо, в лодці цієї бурі немає. Ви знаєте, це дуже відомий такий образ, я хочу його нагадати. Хто з вас знає, друзі, що іноді, коли величезний корабель, який плаває, до речі, це диво для багатьох людей, знаєте, як літаки літають, важкі літаки літають, і як кораблі плавають. Знаєте, так от, коли цей корабель величезний в морі хитається при 9-бальному штормі, послухайте уважно, найважливіше, щоб цей шторм не був всередині, правда? Якщо цього шторму немає всередині, корабель випливе. Так от я хочу сказати, друзі, коли ти знаходишся в лодці Христовій, які б не були бурі навколо тебе, буревії, шторми і урагани, коли ти увійдеш в цю лодку, коли ти знаходишся в цій лодці, рано чи пізно буря вщухне, але ти пливеш далі із Христом. Скажіть, будь ласка, куди йшов Христос по морю? Він йшов в лодку. Кожної суботи, коли ми приходимо до церкви, коли приходить Христос? Сюди. Друзі, він не приходить, вибачайте, але він не приходить там, де ви собі, знаєте, є багато людей, чого ти не було? Та я на шашликах був сьогодні. Ви знаєте, в мене для вас, можливо, є така, ну, я не знаю, дивне якесь таке заключення або висновок, але я не завжди бачив, як, перебуваючи на шашликах, туди приходив Христос. Я бачив людей, які відпочивають, я бачив людей, які кайфують, я бачив людей, яким весело, але я дуже рідко там бачив Христа. Христос, друзі, він приходить в свою лодку, бо ця лодка його. Я сьогодні, завершуючи, я дуже коротке слово, ще раз кажу, там було довге таке слово сьогодні розвернуте, я сьогодні скидав його Юлії Васильівні для лідерів домашніх груп, але, друзі, Дух Святий, він знає, що треба зробити. Так от, я зробив три простих висновки. Що є лодка Христова? Друзі, лодка Христова, є три речі, які дуже важливі. Перша важлива річ. Все починається з Христа. Можливо, сьогодні хтось з вас, ви розумієте, що ви вийшли з лодки. Знаєте, що таке вийти з лодки? Ще раз. Це коли ти починаєш, я сам починаю своє життя. Знаєте, я дуже, одна з речей, яка мене, від якої мене захоплює, я б скажу так, одна з речей, яка мене надихає, дивує і приводить моє серце в стан захоплення. 19 червня 1995 року я прийшов до церкви. Верніше кажучи, 20-го наступного дня я прийшов до церкви. І з того дня я ніколи не полишав цю лодку. В мене було багато, я бачив багато людей, які приходили в цю лодку. Приходили, вони ходили з носа до корми, походили, а потім сказали, щось я піду по морю. Я піду по воді. Вони йшли по воді. І знаєте, спочатку вони дійсно йшли, а потім я бачив, як вони тонули. І на превеликий жаль, багато людей, вони таки потонули. В них не вийшло, в них не вдалося повернутися назад.
коли, знаєте, в нас вже є таке, ну, розуміння, особливо для хлопців, коли іноді буває там на центрі реабілітації, під час програми реабілітації, буває іноді такий критичний момент, коли приходить людина і вона каже, ось слухайте, вона каже, я дуже вам вдячний за все, що ви зробили для мене. Тепер я піду сам. Іншими словами, знаєте, що він каже? Він каже, далі я пішов по воді. І дай Бог, щоб в тому ходінні по воді, коли та людина почне тонути, вона зустрілася із Христом. Тому я хочу сказати, друзі, запам'ятайте, все починається з Христа, все будується Христом і все закінчиться разом з ним. Христос не відправив своїх учнів, він не сказав їм, йдіть по морю. Він що сказав їм? Сядьте в лодку і пливіть на інший бік. Бог привів тебе до церкви. Бог привів тебе в центр реабілітації. Бог привів тебе в домашню групу. Бог привів тебе в служіння. Не для того, щоб ти одного разу зробив так, дивіться. Я пішов. Друзі, всі, хто ходив по воді, а в житті це був Петро, почали тонути. Десь декілька років тому, можливо, хтось з вас бачив ці новини, один священник, священнослужитель в Африці, зібрав всю свою церкву на березі ріки і сказав, в мене є віра, я піду по воді. Вся церква була у захваті, вони сказали, вау, вау. Слухайте, вони приходили на проповіді, люди звільнялись, люди отримували зцілення, люди знайомились з Христом, люди каялись, але чомусь одного разу йому стало цього мало. І він вирішив, зібравши всю свою церкву, сказав, я піду по воді, а ви будете всі на це дивитися. Знаєте, що відбулося? Грало прославлення, мабуть, я не знаю, я там не був присутнім, але, мабуть, що грало прославлення, все було весело, він пішов і потонув. Знаєте чому? Тому що Бог привів його бути пастором церкви, а не бути путешественником по воді. Друзі, послухайте, все починається з Христа. Візьми його сьогодні, простягни йому свою руку. Простягни свою руку сьогодні. Простягни руку до Бога. Простягни, візьми його за цю руку. Бо там, де ти потопаєш, візьми Бога за руку. Знаєте, скільки я бачив людей? Ви навіть собі не уявляєте. Пастор, я знаю, в мене проблеми, але я справлюсь. Де не справишся ти? Це неможливо. Знаєте, що почав робити Петро? Він почав тонути. Там не написано, що трошки замочив штаніжки. Там так не написано. Там написано, він почав тонути. І все було так. Друге, друзі, друга порада про лодку Христову. Обирай або море з його смертельними глибинами, або лодка Христова сповнена життя і майбутнього. Мене дивує, друзі, коли люди, знаєте, кажуть, пастор, я розумію, що ви все говорите вірно, але я піду робити те. А я не розумію цього. Я ніколи цього не розумів. Ви знаєте, я ніколи не розумів людей, які, ну, наприклад, там такі хиткі місця, вони кажуть, але я все одно піду. Але я все одно піду. Послухайте, я хочу вам сказати, друзі, всі, хто, можливо, зараз ми перейдемо до третього пункту, ви зрозумієте, можливо, для тих людей, кому здається, що зараз я намагаюся говорити, що у лодці з Христом все затишно, в мене до вас не дуже втішна, ну, таке новини, можливо. В лодці з Христом, в цій лодці, де вона була посеред бурі. Я вам хочу сказати, в лодці з Христом ми пройдемо ще ті бурі. Ще ті бурі будуть в твоєму житті. Але найголовніше, що ти посеред цих бур, ти знаходишся в лодці Христовій. Тож будь там. Не треба звідти. Ісчезаючий американець. Друзі, ти маєш обирати. Коли ти йдеш по морю, ти маєш розуміти. Так, ти йдеш сьогодні, але в цьому морі є смертельні глибини. Вони смертельні. Вони, ще раз наголошую, друзі, вони смертельні. Був якось фокусник, мах. Можливо, хтось чув з вас Гаррі Гудіні? Хто чув про нього? Хто знає, як він закінчив своє життя? Він зібрав багато людей біля річки. І він намагався виконати магічний трюк. Його сковали, його помістили там в сейф якийсь, там все замкнули. І він сказав, все буде добре, я випливу звідти.
І знаєте, що відбулося? Він ніколи вже звідти не виплив. Я ніколи не розумів людей, які намагаються вийти з лодки Христової. Послухайте, ще раз кажу. Лодки Христової. Для того, щоб кинути виклик смертельним глибинам. Скажіть мені, будь ласка, чи є у якоїсь людини здатність здолати смертельні глибини? Друзі, якби ви були з ростом принаймні 12,5 кілометрів, я б сказав окей. Хто знає, що таке 12,5 кілометрів? Що це? Це глибина Маріанської впадини, найглибшого вивченого до цього часу, найбільшого вивченого місця, найглибшого місця в океані. Якщо ви з ростом 12,5 кілометрів, виходьте з цієї лодки, йдіть по воді. А якщо почнете тонути, то принаймні хоч не потонете. Мене дуже дивує, як в ці смертельні глибини люди йдуть взагалі, забуваючи, що є лодка Христова, і в цій лодці є Христос. І він сказав тобі в ній плисти. Він сказав тобі в ній плисти. Євреям 10:25, що там написано? Не залишай зібрання свого. Кому це було сказано, скажіть? Я перефразую. Христос, відправляючи учнів, він каже: «Візьміть, зайдіть у лодку і переправляйтеся на інший бік». Але, знаєте, що він їм намагався сказати, Євреям 10:25? Не виходьте з лодки. Пливучи на інший бік, не виходьте з лодки. Залишайтесь в тій лодці, бо я там хочу вас зустріти. Посеред бур і ураганів. І третя, друзі, третя порада, яка ми бачимо про лодку Христову. Що є в лодці Христовій? Що там? Що таке лодка Христова, друзі? Найперше, це твоє життя навколо Христа. Послухайте, Христос в тій лодці, і життя на лодці, воно дуже цікаве. Воно все будується навколо того, хто є капітан. Ви знаєте, що капітан судна, яке знаходиться в морі, він має право, послухайте, він виступає в ролі судді, він має владу одружувати, він має владу, там, я не знаю, відспівувати, робити, все робити. Друзі, він має правочин. Так от, коли Христос, який є капітан цієї лодки, лодки твого життя, якщо ти знаходишся, ти маєш там збудувати своє життя навколо нього. Є величезна проблема. Є багато віруючих людей, які приходять до Христа, послухайте, щоб трошки підкоригувати своє життя, а потім будувати його таким, яким воно їм здається найкращим. Ні, друзі. Якщо ти війшов у лодку, в цій лодці є капітан, і твоє життя має будуватися навколо нього. Друге, що є в тій лодці. Істина і святість Божа. Немає твоєї істини. Немає твоїх намірів. Скажіть, будь ласка, чи запрошував Христос Петра? Чи запропонував Христос Петру йти по морю? Знаєте, є багато віруючих людей, які, приходячи до Бога, вони намагаються підкинути Богові, послухайте зараз, підкинути Богові чудову ідею. Христос не буде проти твоїх ідей, як люблячий батько, він ніколи не буде проти твоїх ідей. Але, друзі, чи є ця ідея, чи вона походить, чи вона містить в собі істину і святість Божу? Я б не сказав, не завжди. Третє, друзі, що є в лодці Христовій? Єдність із Христом в його волі, царстві і братерстві. Ви знаєте, Бог ніколи, ніколи нарушить трьох речей. Перше, він ніколи не порушує своєї волі. Хтось хоче сказати на це амінь? Ми не можемо Бога своїми бажаннями, ми не можемо примусити Бога через власні бажання змінити його волю. Це неможливо. Друге, друзі, Бог ніколи не буде змінювати в своєму царстві. Все задля нього і задля його царства. Повірте в це. І третє, Бог ніколи не порушує єдності братерства. Запам'ятайте, знаєте, я завжди кажу людям, в твоєму житті, от наприклад, кажу, завжди пояснюю це так. Якщо хтось приходить до тебе і каже, слухайте уважно, я тобі щось скажу, але ти більше нікому не кажи. В цю мить, знаєте, що відбувається? Диявол приходить для того, щоб порушити єдність братерства. Я кажу завжди такій людині, будь впевнений, я розкажу це всім. Перш ніж ти зараз скажеш це мені, просто наголошую, все, що буде сказано зараз тобою, наодинці при мені, буде потім мною розказано всім. Ти готовий до цього? Ні. Кажу, тоді не кажи мені цього. Розумієте, да, до чого я веду, друзі? Бог ніколи не порушує єдність, бо він є триєдиний Бог. Амінь. Наступне, друзі, що є в лодці Христовій? Земне життя, сповнене викликів і віри. От послухайте, є віра, і в неї завжди буде виклик. Є виклики, але є віра, щоб здолати них, правда?
Воно буде сповнене служіння і викликів також. Скажіть, будь ласка, хто служить і розуміє, що посеред служіння завжди є виклики. Але ми продовжуємо служити. Послухайте, ніхто не виходить з лодки, коли починається шторм, бо це Тільки ми чомусь під час лодки, всім спасибі, я пішов. Радості і втрат. Послухайте, буде радість, але будуть і втрати. І це нормально. Успіхів і спокус. Але згодом ти зрозумієш, що найголовніше, щоб в будь-чому воно має бути сповнене Христом. Послухайте, у Бога є дивовижне майбутнє для кожної людини. Але це майбутнє, воно має сенс і воно існує лише тоді, коли в житті людини є Христос. Закінчуючи, друзі, хочу вам кинути такий простий виклик. Найкраще місце бути в цьому буремному світі – це бути у лодці Христовій. Там, де Господь тебе помістив. Якщо це сьогодні ця церква помісна, будь в ній. Не просто будь в ній, прибирай за собою. Прибирай за собою. Служи іншим. Допомагай. Не будь. Знаєте, в мене тільки одне питання, коли мова йде про ковчег гноя, в мене тільки одне питання. Хто там прибирав? Бо там же ж і слони були. І знаєте, завжди кажу, Ной не Нил, і ти не Ной. Якщо ти пливеш в лодці Христовій навколо потоп, друзі, не треба, гадіть на палубі. Знаєте, що робити? Давайте прибирати разом. Давайте будемо в цій лодці. Давайте в цій лодці ми будемо плисти, друзі, і тому що Бог веде нас на інший берег. Він веде нас туди, куди Він має привести кожного з нас. Якщо ця лодка сьогодні – це центр реабілітації, будь в цій лодці. І пливи в ній. Будь в цій лодці. Якщо це твоя сім'я, будь в цій сім'ї. Будь в цій сім'ї. Не треба казати, я пішов по воді. Знаєте, я бачив таких, які ходять по воді. В нього є дружина, а він в одному напрямку, до однієї сходив, до іншої сходив, до третьої сходив, а потім трошки потонув. Будь в лодці. Якщо в тебе є друзі, будь в лодці. Якщо в тебе є служіння, будь в лодці. Пливи в цій лодці. В чому питання? Там є Христос, там є все. Мені іноді здається, що люди виходять з лодки, знаєте чому? Тому що їм здається, що в лодці всього ще немає. Вони хочуть щось адреналінчику щось якогось, щось ще новенького собі. Я вам хочу сказати, можливо, ти знайдеш адреналін, трошки походиш по воді, але потім смертельні глибини тебе чекають. Тому, друзі, нехай це буде сьогодні підбадьорення. Будь в лодці Христовій. Давайте зараз схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогоцінний Батько Небесний, Боже, я дякую Тобі, я прошу Тебе, Боже мій, я прошу Тебе, Господь, сьогодні. Ти, Боже, Ти говориш сьогодні в наші серця. Ти говориш ті слова, які нам самим неможливо по собі, Господи, вмістити не тільки в своє серце, в розум свій ми не можемо вмістити. Я вірю Тобі, Господь, що сьогодні Ти намагаєшся достукатись до серця кожного з нас. Я прошу Тебе, Господь, Ти помістив нас в свою лодку. Дай нам плисти в Твоїй лодці. Дай нам бути там. Дай нам там збудувати, Господь, цю чудову в чудовій Твоїй присутності збудувати цю оселю майбутнього, яку Ти маєш для кожного з нас. Господь, я вірю, що ця лодка, вона пливе в вірному напрямку. Я знаю, що ця лодка, вона пливе в вірному напрямку. Я знаю, що на тому березі мене чекає Твоя слава, Твоя присутність, Твоя велич, Господь. Мене чекаєш там Ти, бо Ти пливеш в цій лодці разом. Я в цій лодці разом із тобою. Я дякую тобі, прославляю тебе і величу твоє ім'я. Дай, Господь, благодать дійсно доплисти в цій лодці разом. Дай, Господь, серед всіх буревіїв, серед всіх штормів, Господь, пливучи в цій лодці, дивитись на тебе, бачити тебе, Господь, знати тебе, підкріплюватись тобою і бути поруч завжди з тобою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте дамо Богові славу, друзі.